Ти не полюбиш себе, поки не відкриєш свою темну сторону. Вона залишається в тіні, і ти постійно сумніваєшся в собі, відчуваєш незадоволеність до себе та у відносинах з іншими. Тобі здається, що тебе не люблять по-справжньому, чогось тобі не додають. Але полюбити себе – це означає прийняти всього себе, свої страхи, помилки, успіхи, зрозумій, що це частина твого шляху та досвіду. Це не про ідеальність, це про цілісність. Справжня любов починається тоді, коли ти дозволяєш собі бути повністю собою. І знаєш, любов до себе – це найбільший подарунок, який ти можеш собі зробити. Перестанеш шукати підтвердження своєї цінності в очах інших, і прийде справжня любов в чистій її формі.